В ОБСЄ зазначили, що танки терористів перебувають за декілька кілометрів від окупованого Луганська. Безпілотник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ зафіксував майже 100 танків бойовиків недалеко від тимчасово окупованого Луганська. За даними ОБСЄ, 34 танки стояли біля населеного пункту Круглик, що за 31 кілометр на північний захід від Луганська, 19 танків, 8 самохідних артилерійських снарядів і 24 міномета в районі Мирного, 13 танків неподалік від Шимшинівки, 8 танків і 7 мінометів біля Маусінська, а також 24 танки і 4 зенітних ракетних комплекси біля Бугаївки. Також маємо таку інформацію, що Москва намагається заманити Україну в пастку, пропонуючи прямі переговори з незаконними угрупуваннями ДНР та ЛНР на Донбасі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України Георгій Тука. Мета Кремля – повторити в Україні сценарій Придністров'я. Під час зустрічі з віце-прем'єром Молдови я почув, стратегічна наша помилка полягає в тому, що ми погодились на прямі переговори, йдеться у його повідомленні. За словами Туки, після початку прямих переговорів наступної хвилини Москва зробить крок в сторону – і потім скаже, ну от і договарюйтесь між собою. Виставивши своїх маріонеток як повноцінну сторону переговорів, Кремль миттєво займе позицію спостерігача та миротворця, знімаючи з себе будь-яку відповідальність. І зараз з нами є вже на зв'язку Ігор Козій, військовий експерт. Доброго вечора, пане Ігорю. Доброго вечора. Стосовно такої заяви Георгія Тука, чи згодні ви, що Путін хоче повторити в Україні сценарій Придністров'я? Ні, ну так це ж абсолютно не новий підхід. І постійно адміністрація Російської Федерації маневрує, пробує знайти той чи інший підхід, коли фактично їм вдасться рейтинізувати, мається на увазі перед, принаймні, невеличким міжнародним суспільством на початку, да, оці незрозумілі терористичні формування, які фактично є анклавами Російської Федерації. Тому тут нічого дивного немає. І треба просто-напросто очікувати, що це буде постійно робити спроби цього, готуватися до цього і чітко розуміти, що нам, і мається на увазі Україні, треба витримати свій масштаб і свої підходи, і саме до вирішення цієї проблеми, і саме їх і підтримуватися. Пане Ігорю, також була в нас така інформація, що поблизу Луганська зафіксували близько 100 танків, бойовиків. Чи може це все ж таки свідчити, що можливо буде певне загострення на лінії розмежування та на Донбасі? Ні, давайте так. Слово загострення я взагалі не сприймаю. Однозначно це не є загострення, це є планова діяльність Генерального штабу Російської Федерації, Російської Федерації на території України. Тобто тут нового нічого не буде. Ясно, що буде провокація, нагнетання ситуації, збільшення, зменшення кількості обстрілів. Ясно, що будуть заводитись на ротаційній основі нові або інші підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Тобто тут нового ви нічого не побачите і нового нічого не почуєте. Це, ще раз кажу, стала практика Російської Федерації, її філософія, її бажання любими способами довести правоту своєї діяльності, довести те, що Російська Федерація це потужна світова сила і такі інші, тому подібне. Тому тут, знаєте, не треба звертати увагу на хворий організм, треба просто-напросто думати, як себе убезпечити від контакту з тим хворим організмом. В нашому випадку це просто-напросто необхідно і подальшому продовжувати реформування сектору безпеки, підсилення Збройних сил, підсилення силових структур законних воєнізованих формувань. Однозначно треба впроваджувати
стандарти держав-членів НАТО в діяльність суспільства, в діяльність армії, і однозначно робити всі кроки для того, щоб демократичний політичний контроль, тобто відповідальність політиків, які очолюють саме силові напрямки діяльності, ставали реально їхньою відповідальністю. Розумієте, треба створювати в Верховній Раді після реформування, а точніше, вже зараз, вже ми спільнюємось на 4 роки, створювати окремий комітет, який би займався питаннями розвідки, відокремлювати його від комітету, який би займався питаннями оборони або питаннями збройних сил, підсилювати відповідальність до кримінальної за витік інформації, які пов'язана з фактично з роботою парламентарів цих двох комітетах, от робити заходи, які були направлені на те, щоб міністр оборони був не просто цивільним, як у нас намагається видати, а був в першу чергу представником тої політичної сили, яка бере на себе відповідальність за формування серйозного сталого сектору безпеки, оборони, введення інституту військового омбудсмена, як це робиться у всіх цивілізованих країнах, введення стандартів НАТО, ну і багато чого іншого треба робити. Хоча б нехай виконають той стратегічний оборонний бюлетень, який вони, вибачте, прийняли. Дякую, пане Ігорю, що долучилися до обговорення та висловили свої думки з цього приводу. А я нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт Ігор Козій.